Дорогі першокурсники, щиро вітаю вас першим студентським днем. Вступивши до Одеського національного медичного університету, ви зробили правильний вибір, який визначить всю вашу подальшу долю. Для успішного навчання у вашому розпорядженні є все необхідне. Сучасна електронна бібліотека з доступом до навчальної та наукової літератури світу, симуляційний центр з найновішим обладнанням, де ви зможете відчути себе лікарем і спілкуватися з пацієнтом. Ви зробите перші кроки у науці, оберете цікаві теми досліджень, візьмете участь у студентських конференціях та форумах. Чекають ваших ідей у студентському самоврядуванні, в роботі з дітьми і літніми людьми. Багато шляхів відкриває для вас навчання. Бажаю вчитися тільки на відмінно і цікаво відпочивати, знайти нових друзів. Успіхів на шляху до обраної мрії!